Доброго вечора вам бажає вся наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії Наталі Якобсон розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. Картини і ікони на склі. У Миколаєві учасники АТО збирають гроші на відпочинок побратимів. Вогнева підготовка, тактична медицина, цивільний захист та козацькі ігри. У Снігурівці відбувся заключний етап навчань у школі вихідного дня. У Миколаєві відбувся турнір пам'яті учасників бойових дій на території інших держав. Традиційно захід організували спортсмени клубу бойових мистецтв «Рись». І далі про ці та інші події докладніше. Збір коштів на доброчинну справу, пейзажі, портрети, абстракція та навіть сакральні теми. Понад 50 робіт учасників АТО презентували у Миколаївській муніципальній виставковій залі. Всі картини написані під час арт-терапевтичного проєкту «Зігрій душу». Серед авторів – захисник Донецького аеропорту, миколаєвець Олександр Терещенко. Під час вибуху граната чоловіку відірвало руки. Незважаючи на труднощі, все-таки спробував почати малювати. З-під його пензля вже вийшло 5 полотен. Олександр жартує – картини вдаються, оскільки його протез називається Мікеланджело. Я трошки, звичайно, до цього віднісся скептично, бо малював я, навіть коли мав руки останній раз, в 3-му класі чи в 4-му. Тому це досить було. Я не зрозумів, як це буде вийти в мене. Але потім, коли почав малювати, я побачив, наскільки це взагалі, ти навіть ніби повертаєшся в дитинство, взагалі нічого не було, не війни. Ти от тільки є там оце полотно перед тобою, ти там щось возюкаєш, щось там думаєш. Зараз на полотнах Олександра світлі мотиви – квіти, чарівні риби та пейзажі. Перші ж картини були сповнені згадок про власну трагедію та війну. Я как арт-терапевт, я знаю, что это процесс, который может вскрыть, это небезопасный метод, поэтому там нужен специалист сопровождающий, не просто художник, да, что творчество вскрывает многие там скрытые травмы, а они есть, естественно, у тех, кто принимал участие в боевых действиях. Арт-терапевтичний проект «Зігрій душу» розпочали на Волині 3 роки тому. Спочатку жінки-волонтери допомагали із розшуком загиблих бійців та збирали кошти на провізію і медикаменти. Прийшов наш офіцер і каже: «Дівчата, мені дуже погано, я сплю під ліжком, мені потрібна допомога». На той момент у нас не було ні психологів, ні проєкту, взагалі нічого. І ми, скажімо так, за один день знайшли психолога, який взявся нам допомагати. І, як зараз пам'ятаю, в машині на телефоні склали проєкт, який на той момент почав жити. За 3 роки до всеукраїнського арт-терапевтичного проєкту долучилось понад 500 учасників антитерористичної операції. Найкращі роботи виставлялись в різних областях України та за кордоном. Наразі експозиція відкрилась в Миколаєві. Вона необична виставка, як будто рисували діти, добрі діти, які задумуються життям і майбутнім. От, подивіться, там квіти. Іде поле, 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 цвіти і вдруг танк. Ну, це як-то непонятно. Життя якась непонятна. Також у межах заходу відбувся майстер-клас для гостей виставки. Усі охочі могли самотужки намалювати картину на полотні або склі. Ну, я рисую море, тому що море, ну, це... Это отдых, а война, ну это совсем не отдых, и не хочется про нее думать. Картини, представлені на виставці та написані під час майстер-класу, продаються. Організатори збирають кошти на реабілітаційну поїздку учасників АТО до Італії. Придбати роботи можна через офіційний сайт проєкту. Виставка триватиме до 25 грудня. Наталя Приходько, Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині триває будівництво військового містечка за світовими стандартами. Нині у війську активно розбудовують об'єкти навчально-польової бази. Поточного року, згідно з рішенням президента України та керівництва оборонного відомства, на полігонах створено кілька нових об'єктів, що відповідають сучасним вимогам, також і стандартам НАТО. Невдовзі один із найбільших у Європі – Широколанівський полігон стане сучасним цілісним навчальним комплексом.
Будівництво на військовому полігоні на Миколаївщині розпочалося в грудні 2016 року. На місці майбутнього табірного містечка, площа якого майже 36 гектарів, триває будівництво 11 казарм, їдальні, розраховані на обслуговування понад 2,5 тисячі осіб, об'єктів інженерного забезпечення, очисних споруд, станції водоочищення, котельні. Будівництво триває за участю підрядних організацій Вінницької будівельної компанії і товариства РИС міста Київ. ТОВ РИС будує їдальню, котельню, трансформаторну підстанцію, станцію водозабору води з очищенням, а також каналізаційну насосну станцію і мережі теплопостачання, водоканалізації і електропостачання, а також і КПП. Вінницька будівельна компанія будує 11 казарм, з них одна для жінок, 10 для чоловіків. Загальна вартість об'єкту складає 353 мільйони. Перший етап – це 121 мільйон, включає в себе 11 казарм, і 232 мільйони будівництва інфраструктури, а саме дорог, котельні, трансформаторні підстанції, очисних споруд і їдальні. Нині з використанням сучасних світових будівельних технологій завершено встановлення металевих каркасів та обшивки корпусів сендвіч-панелями, які мають добру теплоізоляцію та вогнестійкість. На завершальному етапі і обладнання інженерних мереж, а також замовлене обладнання для котельні. Закінчуємо формування віконних прийомів і заповнення їх вікнами в повному обсязі. І закінчуємо дахи на казармах. Я думаю, ми до Нового року закінчимо повністю ці роботи. Крім того, виконуємо роботи по монтажу каналізації, водопроводу. Крім того, почали вже монтувати сендвіч-панелі на перекриття, тобто потолки, для того, щоб уже після новорічних свят приступити до роботи всередині. За проєктом казарма розрахована на дві роти. Вона матиме спальне приміщення, туалети, умивальники, душеві, прально-сушильне приміщення і кімнату відпочинку особового складу. Загалом стаціонарний бригадний табір на полігоні буде включати в себе штаб, їдальню з харчоблоком, медичний центр, спортивний комплекс та казарми для проживання особового складу. Свій водозабор, станція водозабору з очищенням, своя каналізаційна насосна станція, своя котельня, своя їдальня, своя трансформаторна підстанція 10 кВт. Тобто повністю автономно. Об'єкт заплановано до здачі в кінці наступного року. Він є першим за своїм аналогом в Україні. Крім того, у майбутньому це військове містечко матиме змогу розширюватися. За минулу добу в зоні АТО знов втрати, один воїн загинув, ще двоє отримали поранення. Ворог продовжує гатити з великокаліберної зброї по опірних пунктах Збройних сил України. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Вечір перед новорічним різдвяним перемир'ям не був спокійним. На Луганському напрямку у другій половині доби ворог зі 122-мм артилерійської системи вів вогонь по наших позиціях на підступах до Старого Айдару. Міномети 120-го калібру противник застосовував по оборонцях Троїцького, Травневого і Луганського. Захисників Новоолександрівки і Зайцевого російські найманці обстрілювали із БМП, гранатометів та кулеметів. На одному із полігонів у районі відведення відбулись тренування льотних екіпажів. Виконували польоти із використанням бойової зброї. Україна суворо дотримується мінських домовленостей, але всі війська потрібно підтримувати в постійній готовності, тому ці такі стрільби проводяться в районах відведення, ті, які не попадають під заборону мінських домовленостей. Загалом минулої доби російсько-терористичні війська 22 рази порушували режим тиші. У випадках, що становили небезпеку особового складу, військовослужбовці давали агресору адекватну вогневу відповідь. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. З 1 січня 2018 року в Україні стартує медична реформа. Та, як виявилося, про зміни достатньо інформовані лише близько 20% медичного персоналу Миколаєва. Принаймні, таку статистику озвучили під час круглого столу у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. Опитування на предмет обізнаності лікарів та молодшого медперсоналу стосовно медичної реформи проводив Соціологічний інститут університету. Вибірка становила 420 осіб, відбувалося опитування серед 7 комунальних закладів центрів первинної медико-санітарної допомоги. Відсоток обізнаності менше 20%,
хотіли би знати про реформу більше, ніж 70% респондентів. Реформування медичної галузі почнеться з первинної ланки. Відтепер кожен пацієнт повинен обрати свого сімейного лікаря і підписати з ним договір. Це можна зробити незалежно від місця проживання. Це допоможе підвищити рівень конкурентоспроможності на ринку медичних послуг, по-перше, та буде формуватися вільний ринок зарплат, тобто буде відбуватися відмова від тарифних сіток. І тому, зважаючи на ці аспекти, відношення до медичної реформи, воно дуже неоднозначно. Геннадій Грищенко відпрацював терапевтом 50 років. Починав з дільничної лікарні у Ковалівці. Зараз він директор медичного інституту. В тому, що сфера охорони здоров'я потребує змін, впевнений. Втім, зазначає, цю реформу не підтримує. Як можна вводити реформу в медицині, не маючи страхової медицини? Як можна проводити реформу, якщо не забезпечено доступ медичної допомоги сільського населення? Нас запевняють, що лікар буде до когось прикріплений. Да, в місті може бути прикріплений, а в селі до кого ця людина прикріплюється. А Дмитро Ремес поки що лише навчається на лікаря. Хлопець планує стати кардіологом. Вважає, медична реформа країні необхідна. Щоправда, сам Дмитро ще недостатньо ознайомився з майбутніми змінами, тому і взяв участь у круглому столі. Будь-яка реформа, вона повинна бути на краще, і мені здається, якщо ми змінимо щось завдяки цій реформі, це буде гарно. Тому моє завдання трошки увійти в курс цієї реформи і зрозуміти, які саме покращення нас чекають у майбутньому. Тому що я майбутній лікар, і все ж таки ця реформа почне працювати саме тоді, коли я вийду з цього інституту. Медична реформа в Україні стартуватиме з 2018 року, тож українцям вже варто подумати, з яким сімейним лікарем скласти угоду на надання медичних послуг. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Поповнення у лавах миколаївських надзвичайників. Нові спеціалісти прибули до аварійно-рятувального загону Держслужби з надзвичайних ситуацій в області, де і відбувся урочистий випуск слухачів групи. Здоров'я бажаю, товариші рятувальники! Новобранці Держслужби з надзвичайних ситуацій прослухали необхідний курс підготовки за професією пожежний рятувальник і успішно склали усі іспити. Урочистий захід для випускників відбувся на території 13-го пожежно-рятувального підрозділу Миколаївського обласного гарнізону оперативно-рятувальної служби. 21 співробітник отримав свідоцтво державного зразка про присвоєння професії та проходження підготовки з надання до медичної допомоги. Після присяги на вірність українському народові пожежні поповнять лави рятувальних гарнізонів області. Сьогодні гарнізони нуждаються в хороших спеціалістах. Я вижу сьогодні група, яка нас радує хорошими знаннями. Сьогодні випускники мають хороший рівень знань теоретичних. Я сподіваюся, що наші гарнізони чекають вас з нетерпінням. 29 людей загинули в пожежі, що сталося в центрі дозвілля в Південній Кореї. У Німеччині влаштували різдвяний обід для бездомних та малозабезпечених. Селфі-чино – новий тренд у лондонській кав'ярні. Далі про ці та інші події в огляді світових новин. Кілька десятків людей стали жертвами пожежі в центрі дозвілля в південно-корейському місті Чечхон. Полум'я охопило 8-поверховий будинок у четвер увечері. Більшість загиблих – відвідувачі сауни на нижніх поверхах. Загалом було знайдено 29 загиблих. Ще 29 осіб дістали легкі тілесні ушкодження. У будівлі облаштовано сауни, кілька ресторанів, фітнес-центр і тренувальний майданчик для гольфу. Як повідомляють пожежники, вогонь почав поширюватися з автостоянки на цокольному поверсі. Там спалахнула машина. Що стало причиною загоряння, поки невідомо. Ми співпрацюватимемо з Національною експертно-криміналістичною службою, пожежниками і поліцією, щоб ретельно розслідувати причину пожежі. Ми зробимо все, що в наших силах, щоб забезпечити правову підтримку всім постраждалим. У п'ятницю через Чечхон повинна була пройти естафета олімпійського вогню, проте через трагедію маршрут змінили. На місце пожежі має прибути президент Південної Кореї Мун Дже Ін.
Біля одного з готелів Берліна вишукувалася величезна черга. Усі ці люди прийшли на благодійний різдвяний обід. Такий захід для бездомних та малозабезпечених столиці став традиційним. Організовує його поп-співак Франк Цандер. Він особисто зустрічає всіх гостей на вході. Пережити цей день складно, та для мене Різдво означає стояти біля входу і дивитися на всіх цих людей. Це люди, які мені дякують, і це зворушує серце. Завжди відчуваю, що ми робимо щось дуже важливе. Захід проводять за підтримки двох благодійних організацій і групи волонтерів. Серед других – актори й директори компаній. Мені подобається святкувати. Мені подобається запах різдвяних дерев, подарунки, а ще подобається обирати подарунки для друзів. Я природжена офіціантка, зі мною жодна таця не загубиться. Усіх пригощають картоплею, запеченою качкою та червонокачанною капустою. Тут у товаристві Франка сидіти набагато приємніше, ніж десь на вулиці. Тут тепло, є їжа і напої. Чудово. Ліпшого подарунка й не придумаєш. Дивно трохи. Не можу звикнути до спалахів фотоапаратів та уваги. Але приємно тут побувати. Я про це раніше тільки чула. Були серед гостей і діти. Їм подарували іграшки. Запрошення на захід перед цим протягом 3 днів розповсюджувала благодійна організація. Робити селфі у кав'ярні на вишуканому тлі – не новина. Але в Лондоні любов до власних фото виходить на новий рівень. Тут роблять каву з персональним портретом клієнта. Це дуже нова креативна ідея, а люди жадають спробувати щось нове, про що вони можуть розповісти своїм друзям, викласти в Інстаграмі чи Снепчаті. Так зване селфі-чино внесли до меню всього тиждень тому. Продано вже понад 400 чашок такого напою. Серед зацікавлених клієнтів – Сафіра. Треба просто відправити знімок баристу на телефон, і ось спеціальний принтер уже виводить портрет на молочній пінці. Не знаю, як ця машина працює. Мені взагалі складно уявити своє обличчя на пінці. Дуже цікаво, як вона працює. Мені подобається. Не могла забагато очікувати від кольорів та іншого. Це ж зрештою пінка. Але результат прямо як на фото. Коштує селфі-чино недешево – $7,5. Однак воно має всі шанси стати головною гастрономічною принадою для туристів у Лондоні. Правил пожежної безпеки, тактичній медицині та вогневій підготовці у суботу навчали козаки школярів у Снігурівці. Про враження учнів дізнавались наші журналісти. На заняття до школи вихідного дня зібрались учні місцевих шкіл. Попереду було 5 локацій – тактична медицина, вогнева підготовка, цивільний захист, козацькі ігри та майстер-клас з плетіння маскувальних сіток. У нас взагалі десь близько 10 локацій, але не всі можуть приїхати, тому що школа, ми знаємо, скільки дітей в школі і скільки ми можемо накрити локацій. Тому в нас ще є і арт-майстерня, і здоровий спосіб життя, де в нас є громадська організація, друге дихання, про шкідливі звички куріння, паління, наркоманія, як воно впливає, психологічні тренери. 11-класниця Юлія планує стати лікарем, тож, каже, взяла багато корисного для себе з уроку тактичної медицини. Оказування першої медичної допомоги дуже важливо, тому що ми не знаємо, що може статися. Нам показували, як показувати медичну допомогу на полі бою і, звісно, повсякденній житті. Об'ясняли все доступно і давали навіть спробувати щось. Звісно, все дуже важливо, все було цікаво послухати. Ну, важливо спасти людину, якщо ми можемо це зробити, якщо ми знаємо, як правильно це зробити. Працюють зі школярами учасники бойових дій на сході України. Ігор Бажанов 2 роки служив в артилерії, а в школі вихідного дня викладає лише 3-й тиждень. Каже, це приносить надзвичайні емоції. Чоловік навіть вирішив отримати педагогічну освіту, аби в майбутньому працювати з дітьми. Щастя приносить. Це найкраща психологічна реабілітація, якщо так, більше спілкування з дітьми. Хочу преподавати дітям, мені подобається з дітьми працювати дуже сильно. Наступного разу викладачі школи вихідного дня пообіцяли приїхати до Снігурівки вже не просто із лекціями, а організувати змагання. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
Білоруський фольклор, українські щедрівки, солодощі і фрукти. Учасники Національно-культурного товариства білорусів привітали мешканців міського притулку для людей похилого віку із прийдешніми новорічними святами. Ініціатори заходу – учасники хору «Радний напєви». Це аматорський колектив, до складу якого входять етнічні білоруси. Утворився в минулому році, і так сталося, що відвідувачами одного з перших концертів хору були саме мешканці притулку. Тож і цього разу не оминуло увагу літніх людей. Щоб подарувати їм новорічний настрій, за власні кошти придбали подарунки і приїхали з концертною програмою. Головний девіз нашого общества – це робити людям добро, приносити радість. І от ми сьогодні отримали велике удовольствие, что люди улыбались, у них были улыбки на глазах. Мы хотим через белорусскую культуру делать людям добро. У хору поки що невеликий репертуар, близько 15 номерів, всі в супроводі живих інструментів. Це сучасні пісні, щедрівки, колядки, навіть українські народні, перекладені білоруською. Є й відомі ліричні композиції. У притулку проживає 40 людей похилого віку. Всі вони залишились самотніми і потребують сторонньої допомоги та нагляду лікарів. Серед них 80-річна Алла Зиновєва. Жінка 2 роки тому втратила єдиного сина і змушена була змінити звичне життя. Концерт, каже, розчули в тому, що білоруська мова їй не чужа. Мені так було приємно слухати білоруську річ, тому що мій дідусь білорус із Пінської області, я знаю, откуда точно не знаю, тому що вже отцу 100 з лишнім років було, а діду тим більше, да? Вот. Ну, мені було дуже приємно слухати. Директор притулку розповідає, напередодні новорічних свят у закладі завжди багато гостей. До літніх людей з концертами і подарунками приїздять творчі колективи міста, громадські організації, студенти вишів. Главный принцип мой – надо делать все своими руками, каждый день, помаленьку, каждый час что-то. И наши старики тоже не должны сидеть без дела, потому что движение, труд хоть какой-то – это жизнь. Наталія Якобсон, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Пишні спідниці, запальні танці та гучні співи. В Миколаєві вперше відбувся дитячий конкурс «Романія Гур». Про фестиваль детальніше розповість Євгенія Голубова. Свято об'єднало близько 26 громських вокальних і танцювальних колективів з Миколаєва та області. Загалом понад 30 артистів віком від 5 до 14 років. Это приятно, что украинские дети окунаются в искусство, в культуру ромского народа, они переплетаются, то есть это вызывает положительные эмоции, толерантное отношение друг к другу, ну, то есть максимально положительный эффект. Для них это такое вот самое первое очень большое мероприятие. Они в восторге, они очень хотят показать себя, показать, как можно преподносить красиво цыганские танцы. Очень ждут и очень хотят получить, конечно, и грамоты, и кубки, но уже посмотрим, как будет, потому что деток талантливых очень много. За лаштунками метушня. У каждого участника своя мета. Я сегодня буду танцевать цыганский танец, почему он мне очень нравится, я уже выступала. Потому что я хотела выступить и показать маме, как я могу показать, что я классная Ева. Організатори наголошують, подібні заходи спонукають дітей до реалізації талантів, а також допомагає молоді не забувати традиції. Мероприятие мы решили сделать для популяризации цыганского искусства, прежде всего в нашем городе, чтобы люди увидели, что есть такие ансамбли, чтобы приводили деток к нам. Второе, для чего мы захотели сделать мероприятие, чтобы отобрать талантливых детей, которые будут заниматься у нас в коллективе, которые в будущем будут расти и становиться звездами. Окрім ромських традицій і запальні східні танці. Колектив «Лакшмі» вже неодноразово виступав на різноманітних концертах. Проте сьогодні серед них є новачки. Аліні Білоножко 19 років. Дівчина приєдналась колективу 3 місяці тому. Розповідає, обрала східні танці не випадково.
Я попробовала разные виды танцев и не находила себя, внутреннее себя. И когда я сюда пришла в таком возрасте, мне уже 19, и я почувствовала, что это мой стиль танцев. Вся пластика, вся грация, которая была, и внутри у меня будто какой-то огонек просыпался. Мне хотелось танцевать. Победим, обязательно победим. Мы порвем всех. Переможцям вручили кубки, пам'ятні призи та грамоти. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І турнір з рукопашного бою відбувся на базі загальноосвітньої школи номер 7. Між собою змагалися спортсмени клубу бойових мистецтв «Рись». Татамі вийшли учасники турніру віком від 5 до 16 років, а це понад 100 спортсменів. Турнір закритого типу, тобто змагались лише вихованці Рисі. Не дивлячись на юний вік спортсменів, вони вже мають досвід міжнародних змагань. Іван Желязко виступає на європейських турнірах з 12 років. Суперники були різні. Мабуть, на чемпіонаті Європи в Голландії з німцем був дуже тяжкий бой самий, тому що... Сами по себе немцы очень выносливые люди и тяжело с ними бороться. Різні причини, чому діти прийшли в цей вид спорту. Хотел стать как мой дядя. Он тоже занимался много лет рукопашным боем. Это случилось абсолютно внезапно. Я раньше ходила на джиу-джитсу, потом на плавание, потом 3 года перерыва. И папа сказал, надо идти на спорт, и я вот тут. У двобоях зійшлись і дівчата. Силові види спорту приваблюють і їх. Наприклад, як 5-річну Ксенію. Для неї цей турнір був першим. Мені подобається, тому що Андрій Олегович мені один раз виступив перед всіма і сказав, що я добре віджимаюсь на кулаках. Сама захотіла з 1 сентября. Пришли, отрекомендовались с клуба «Рысь», что в школе 7 проводятся такие, ну, как бы, такие тренировки, и мы решили пойти. Это дисциплинирует ребенка, потому что я в свое время, конечно, мало там, 2 года занималась карате. Цієї суботи були саме двобої. Визначались володарі призових місць. Самі ж змагання тривали 2 дні. Вчора у них була, вони здавали на пояс. Це була атестація сьогодні. У них поєдинки, в яких вони будуть показувати своє майстерство. Спортсмени підготовлені отлично. Стоїть відмітити тренерську роботу, організацію соревновань, тобто все на вищому рівні. Турнір має тематичне спрямування, присвячений пам'яті загиблих воїнів-афганців. Почему возникла эта идея? Ну, потому что мы давно и очень крепко дружим с Федерацией рукопашного боя, с клубом «Рысь». Я вхожу в аттестационную комиссию Федерации рукопашного боя. Поэтому, в общем-то, тут ничего удивительного нет, что мы давно и вместе проводим этот турнир. Хлопці та дівчата показали суддям свою майстерність, а батьків порадували перемогами. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, які ми хотіли вам розповісти сьогодні. На цьому наша інформаційна служба не перериває свої роботи. Продовжуємо відстежувати найцікавіше. Першими вам про це повідомляти. Лишайтеся з нами надалі. Приємного продовження вихідних.